So good morning, everybody. My name is Óskar, and I'm the press officer for the Icelandic team. I have Heimir Hallgrímsson, coach, here with me, and Aron Einar Gunnarsson. We're going to start with some questions in Icelandic, and then we will just go through with this. Gjörðu svo vel. Можу прикладати. Доброго ранку усім. Мене звати Ольсен, я прес-аташе збірної Ісландії. Поряд мене Хеймір Хеллінгсон, головний тренер збірної Ісландії, а також Арон Гуннарсон, капітан збірної. Ви можете задавати свої питання. Stemmingin góð. Ég har bara búið að fara vel okkur. Svona það svolítið afslappaður undirbúningur heldur en oft áður, sem var tilgangurinn. Annars hefur þetta svona nánast allt gengið upp. Já, bara sama. Við náttúrulega búið að vera eins og hann talar afslappað og góðar á snarpar æfingar. Þannig að bara að vera að koma mönnum í gírinn aftur og náttúrulega var langt og strembið sumar og það bara að gíra sig inn í þessa undankeppni núna. Could you please translate it from Iceland into English? Because I'm not really good at Iceland. Should you? No, they were talking about the preparation has been relaxed and everything has gone according to plan. So yeah, we're just looking forward to the game. And I said the same. Was about to get going again after a hard, long-earned summer in the Euros. So it's a matter of getting focused again and focusing on the next qualifier, which is Ukraine tomorrow. Ну, власне, ми дуже добре підготовлені до цього матчу. Ми вже трошки відійшли від Євро, розслабилися і повністю сконцентровані на поєдинку з Україною, сказав головний тренер. І те ж саме повторив Арон, він сказав, що вони відпочили після дуже довгого літа на Євро і зараз повністю готові до гри, до початку нової кваліфікації до чемпіонату світу. Svo það takir kannski styttri tíma og tölum við á ensku, þið spyrjum bara íslensku, við svörum á ensku. Svo það þurfi ekki að fara úr íslensku í ensku í rússnesku. Eitthvað meira frá ykkur? Задавайте ще питання, так. Einar. It doesn't change anything that we lost. Kolbett from the squad doesn't change anything. The same. We plan the same. We play the same as we planned to do before this game. So no changes for us. Взагалі немає, власне, питання було ісландською, тому якщо пан може повторити. If you can repeat the question in English, maybe. Because відповідь була про те, що для нас немає значення проти якої команди ми граємо. Ми готуємося до всіх однаково і, власне, ви побачите результати нашої підготовки. Aron. Hversu slæmt að missa Kolbeinn úr hópnum? Já, auðvitað, ég tek þetta kannski bara einsku, ég nenni ekki að þurfa að segja þetta svo aftur á einsku. Of course, it's difficult to lose a player like Kolbeinn. He's our vice captain and a good player who did well in the Euros. But it is what it is. A man replaces another, and it's our other strikers have been working hard to obviously get in the team, and it's their time to show now and fight for their place in the squad, because there's a lot of competition in the squad, and it's only healthy for this national team. And I know for a fact the other strikers are ready and willing to step up and do the thing for this team. Could you have that? He was just asking about Kolbeinn Sigthorsson, our striker. Питання було про форварда збірної Ісландії. Could you repeat one more name? Sigthorsson.
Сінгерсон. Власне, чи не буде його вистачати у команді? І Арон сказав, що звичайно його не буде вистачати, тому що він взагалі віце-капітан команди і дуже важливий гравець, який завжди викладається наповну на полі і завжди багато забиває за збірну Ісландії. І, власне, відповідно, що у кожного є свої завдання в команді, і замінити такого гравця одразу не так і просто. Yes. Запитання до тренера. Збірна України говорить про Ісландію постійно як про команду, яка добре грає при стандартах. Кутові подає дуже добре. Що тренер скаже про нашу збірну України? Які наші особливості? Дякую. Ukrainian national team, your coach of Ukrainian national team always says about Iceland as a team who plays really good with set pieces and dead moments. Actually, how can you explain Ukrainian team? What can you say about it? Well, the Ukrainian team has really good players, play in Champions League, play in Europa League, day in, day out. They know each other quite well. They come from the same club, so they know each other quite well. They are extremely hardworking and disciplined. And I know that the Ukrainian supporters were not happy with the results in the finals, but they had really, really good performances on the pitch, even though the result wasn't in their favor. So, yeah, they played really good matches in France. So, yeah, nothing but compliments to the Ukrainian team and the players there. Власне, я можу сказати, що команда України дуже дисциплінована і дуже організована команда. Гравці, якої грають у Лізі чемпіонів, Єврокубках, і це вже говорить про багато. Звичайно, вболівальники збірної України можуть бути розчарованими, так як команда виступила на Євро, але я можу сказати, що грали вони дійсно достойно, і треба повторити, що та гра, яку показали вони у Франції, гідна національної команди. На Евро вы тренировали сборную в тандеме с Ларсом Лагербаком. Сейчас вы тренируете один. Вам стало легче или тяжелее? Спасибо. During the Euro, you worked with Lars Lagerbäck and as a co-manager, but right now you're the head coach. Is it easier for you to be like only one coach in the team? Is it? In the national team of Iceland, you worked with Lars Lagerbäck. Is it what to let now? Is it easier for you right now to be the head coach? No, we work the same. We've been working the same way for 4 years, so it doesn't change anything. It's still the same procedures, the same working methods that we have had. So I'm lucky I've learned from Lars for the last 4 years. So we just keep on doing the same we have done. It seems to be working for Iceland, and until and if that changes, then we might change something we do, but otherwise it's the same methods. Ну, я би не сказав, що стало легше, тому що ми, власне, працюємо за тією самою програмою, так само, як ми працювали з паном Лагербеком. Він дуже багато вклав в збірну за 4 роки, і я продовжую його традиції, продовжую працювати, власне, так само, як і ми працювали до цього. Ви згадали про збірну України на Євро, про її виступ. Хочеться про вас також поговорити. Все-таки ви приїжджаєте до Києва в ролі однієї з головних сенсацій чемпіонату Європи. От на думку тренера, на думку гравця, що стало причиною такого виступу Ісландії на Євро? Це тренерська робота, це колектив, чи може якась загальна стратегія розвитку футболу в країні? Кожен з вас думає, чому все так трапилось на Євро? It is a question for the coach and for the player. Could you explain your extremely successful playing during the Euro 2016? What happened? What is it? Just coaching mind, the collective in your team, or just the evolution of Iceland football? I think a bit of everything clicked together when we went to France. We had a training session where we were focusing on the defensive part, and one of the experienced players come up to me after training and said,
that was wonderful. That clicked there, and we would just have to go from there. And everything worked in our favour. I mean, the fans were fantastic. The players worked ever so hard, even though the players who didn't play much. The coaching staff and all the backroom stuff. It was just it worked. It worked somehow, and it's tough to explain it, but when everyone is focusing on one target, then it will come in the end, and that's exactly what happened. Ну, власне, не можна виділити якоїсь однієї цілі, чому так сталося. Тому що ми провели дуже гарну підготовку перед Євро, ми були дуже сконцентровані на чемпіонаті Європи, на першому для нас чемпіонаті Європи. І ми розуміли, що ми будемо грати з захисної моделі гри. І навіть на тренуванні, після одного з тренувань, до мене підійшов один з наших нападників, сказав, як важко взагалі грати проти наших захисників. Я думаю, що це також було однією з... Ну, ми дуже гарно награли свою власну гру. І ще ми дуже вдячні нашим вболівальникам, які були просто фантастичні на Євро. Вони заряджали нас, вони надавали нам величезну підтримку, і ми так само грали заради них. Ну, власне, я думаю, що весь цей комплекс так і склався в нашу гарну гру на Євро. I will try in English. You look very upset. Something happened, or you're not happy to be here in Ukraine? No, I know you were in France, so you sat a lot of our press meetings. No, we were a little bit frustrated. They didn't let us into the stadium, so we were a little bit frustrated sitting out in the bus. That's all. And then hopefully we're just concentrating for the game. It's an important game. Власне, запитання було, чому ви такий сумний? Невже ви не задоволені перебуванням в Україні? І тренер відповів Ірині особисто, що він її добре знає і вже очікував питання від неї. Але, власне, це не сум, просто вони сконцентровані на грі, вони прибули на чудовий стадіон, все дуже добре, просто маємо бути сфокусовані на завтрашньому поєдинку. Then one more question. Can? Yeah. Everybody told that our group is very balanced and all the teams at the same level. What special Iceland have to be successful in this qualification? Because as I understand, your goal to go to the World Cup. I think it's consistency. Obviously, like you say, it's I think it was 4 teams in this group who were in the Eurofinals in the summer, and everyone can beat anyone in this group. So you have to be consistent and collect points away from home, and have a strong home ground, and that's what we did last year. Before that we started well, and we have to do that again. But it's about working together, and our main aim is obviously to qualify again. I think everyone is hungry for more success, and we're not just full yet. Ну, власне, запитання було про те, що в групі збірної Ісландії, збірної України рівні команди. Як в такому випадку Ісландія буде намагатися стати успішною в цій команді? І відповідь була така, що дійсно ми розуміємо, що дуже рівні команди, 4 з яких брали участь у чемпіонаті Європи цього літа. Але ми розраховуємо також бути успішними. Ну, власне, ми розраховуємо на те, що ми будемо брати максимальну кількість очок у наших домашніх поєдинках, як ми робили це під час кваліфікації на Євро 2016. Це для нас така запорука успіху, але головне бути колективом, головне бути об'єднаним однією цілі, і тоді в нас все вийде. Can I add to this one also that even though this game is not going to be the end of the world if we don't win, and we're not going to win any qualifications with losing or winning this game, but we still know that every point will be really important in this group. Every point, even every goal is important. So I think the decisiveness of this group will go down to just tiny details, margins, and that's why we have to be really focused in every game we play.
and start well is also really important, to start off well. Тренер також підтвердив про те, що дійсно група настільки рівна, що тут головну вагу мати деталі, тому треба бути сконцентрованим на кожному матчі, бути максимально віддаватися у кожному поєдинку, тому що він говорить про те, що треба брати очки максимально в кожному матчі, але навіть одне очко у цій групі буде дуже важливе, тому вони повністю сконцентровані на тому, щоб перемагати або брати очки в усіх матчах. Einar, and then we go to the gentleman in the chair. Aron, the stadium will be empty tomorrow. Do you think that will make your job any less difficult, or doesn't it matter? Чесно, Var det en åpner så fløsk, den er ikke. I don't think so. I mean, at least we can talk to each other on the pitch, and communication is important in football. I mean, we just have to get on with it. Obviously you wanna play in front of full stadium and you wanna test yourself, but I think you just have to get on with it, and it might work in our favor. You never know, and hopefully we'll do. Запитання про розуміння гравців один одного. І, власне, Арон відповів про те, що дуже важливо взаєморозуміння на полі гравців, і буде і вони у них таке настільки вони злагоджена команда, що вони розуміють один одного, і це виражається, власне, в їхній грі на полі. Как тренер, вы со своей командой добились того, о чем могут мечтать многие тренеры Европы. Самая большая ваша тренерская мечта. Спасибо. It's a question for you. What is your biggest dream as a coach? At the moment, my biggest dream is to win this game against Ukraine. And if we manage to do that, then my dream will be to win the next game also. So just stay in the moment and try to do the best in the moment, and the future plans that will decide on what will happen today and tomorrow. That's where the future lies. So you make your own future with being hardworking and dedicated today. Ну, власне, зараз моя мрія виграти матч проти України, але я не ставлю таких величезних планів, тому що все треба робити поступово, і моєю наступною мрією буде виграти матч уже наступний, який я буду грати. Але треба бути сконцентрованим, треба бути відповідальним і відноситися наповну до своєї роботи, і, власне, тоді я буду успішний. Після завершення чемпіонату Європи увесь світ облетіла відеокартинка, як зустрічали національну збірну Ісландії вдома. Чи накладає додаткову відповідальність народна любов на вашу команду? We all saw the picture when you were invited in Reykjavik after you came back from the Euro 2016 when millions of, or not millions, yes, thousands of people came to meet you. Is it hard for you to play when you understand that lots of people love you so much? No, it's easier. I think obviously with Euro success, the whole of Iceland is behind us, and they're ready to support us whenever. And I think we did well obviously in the summer, and everyone enjoyed watching us, and not only the Icelandic fans, but it's part of it, and you just have to embrace it and take it in and enjoy it. Hopefully the Icelandic fans will still love us after this qualifier. I think they will. We just have to keep on working hard. Ну, власне, навпаки, нам навіть так легше грати, тому що після Євро 2016 ми побачили, наскільки багато людей нас любить, але й фанати по всьому світу, і це додає нам навпаки додаткової мотивації, і ми сподіваємося, що вже після цієї кваліфікації наших фанів побільше, і вони будуть любити нас ще більше.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи відсутність болівальників на завтрашньому матчі вплине якось на результат вашої гри? Бо ви фактично лишилися без свого 12-го гравця? Дякую. The stadium here in Kiev is banned and the spectators are not allowed to visit the match. Is it plus or minus for Iceland? Because you know that your supporters give you more strength. Maybe it will be a little minus for you exactly, for your playing. Yeah, like Aaron said, I think it will be strange for both teams. Of course, I would have expected that there would have been more Ukrainians than Icelandic people on the game, so maybe the loudness of the Icelandic people, probably we wouldn't have heard that in the crowd of the Ukrainians. So maybe it's a benefit to you, and maybe it's a benefit to us. There's also pressure on the Ukrainians in this game after the disappointing results in the Euros. So maybe it's good for them to be playing in a relaxed environment. I don't know. You can answer that one after the game. Ну, власне, українці і ми так само будемо в однаковій ситуації. Можливо, тут буде трошки більше людей з України, і українці будуть почуватися більш комфортно, якщо не буде наших вболівальників, але ситуація однакова для всіх, і тому я не думаю, що це якось вплине негативно чи позитивно на нашу гру. Ну, можливо, трошечки нам не буде вистачати наших вболівальників, але ми все одно граємо для них. Запитання до тренера. У нього попереду така дуель з Андрієм Шевченком, який є зіркою як гравець, але як головний тренер проводить свій перший матч. Наскільки для тренера є непередбачуваним це протистояння, наскільки він просто знає, чого очікувати від цього тренера, який ще не тренував на такому рівні, наскільки це буде йому цікаво. Tomorrow match against Iceland is a debut for Andriy Shevchenko as a head coach. What do you expect from him? Do you know his way of coaching, his way of playing, or you are expecting for some surprises from Andriy Shevchenko? No, it must be a reason why Shevchenko is hired as a coach here. It was disappointing they didn't score in the finals. So that must be one of the reasons that they are going to be more attacking. And as a striker, former striker and a national hero here, of course he likes to score goals. That goes without saying. If we talk about what we expect them to be more direct than they were in the Euros. And we also expect with getting two coaches from AC Milan, and he was a Milan player, so we know a little bit about that team also, so maybe their style can be adapted, but I doubt that will be done in only 1 week of training. But slowly maybe. Ну, власне, Андрій Шевченко був великим форвардом, великим страйкером, і відповідно ми очікуємо, що збірна України так само буде грати в атакуючий футбол і забивати. Отже, я очікую особисто від того, що Шевченко взяв максимум і покаже максимум того, яким він був гравцем у Мілані, і так само і додасть цього у збірну України, тому очікуємо від України, що вона буде грати в атакувальний і сильний футбол і забивати. And one final question from Við fáum að tala við þessa heiðursmenn á eftir á íslensku en allavega einn þá spurning: hvað vilt þú, Heimir, sjá frá liðinu í leiknum annað? Ég vil bara sjá það sama og við höfum séð, að við höldum sama standard og við höfum oft sagt að velgengni ekki endastöð, það var ekki í Frakkland, það er stanslaust ferðalagi rétt átt og við viljum halda áfram að bæta okkur. Það sem við höfum rætt mikið er þessi innri motivation sem að þarf akkurat núna að koma. Þú nærði ekki úr umhverfinu, þú nærði ekki frá áhörendunum, hún verður að koma innan frá og það er svo mikilvægt að undirbúa sig andlega fyrir svona leiki. Við vitum alveg út af hvað Úkraína gengur, þetta verður bardagaleikur, þetta verður baráttuleikur og bæði liðin vinnusöm og við verðum að vera vinnusamari og baráttuglaðari og svo motivation verður að koma innan frá. Já, bara sama, ég vil fá bara áfram hungur í þetta og vilja og baráttu fyrir okkar þjóð. Við
margótt sýnt að við erum í þessu til þess að leggja okkur fram fyrir okkar þjóð og höfum gert það vel upp á síðkasti og það verður að halda áfram og eins og hann talar þetta er ekkert búið, við erum þó höfum verið hátt upp í náttúrulega í sumar þá viljum við þá tilfinningu aftur og það er náttúrulega bara næst er það HM og það er bara næsta option fyrir okkur og það er bara, leggja sér fram og halda áfram að vinna eins mikið og mögulegt er. Takk bara fyrir. So, thank you for today, and we have next 50 minutes of open training. Thank you.